28 січня на київському заводі «Арсенал», який був найбільшим осередком більшовицьких настроїв, в столиці спалахнули заворушення. Все почалося з того, що українська влада спробувала перевезти вугілля з «Арсеналу» на інші підприємства. Озброєні робітники відмовилися пускати представників уряду УНР на терен заводу, який за кілька годин перетворився на добре укріплений табір. До повстали приєднався курінь полку імені Сагайдачного, який, власне, перейшов на сторону більшовиків. Вже на світанку 29 січня під стінами «Арсеналу» спалахнув бій. Українська кінна сотня, що рухала з прилеглою до заводу вулицею, потрапила під обстріл арсенальців. Попри брак належної організації, добровольчі загони вільного козацтва вступили в бій з червоногвардійцями, в той час як військові частини оголошували нейтралітет. Більшовики з останнього віччю захищаються активно від стріл. Ну і бачите, що більшовики махають прапором і діють з першої здобутої перемоги. Гармата дуже гарна підтримка для того, щоб наші перегрупування ще постріли. Ще трубити прямою наводкою по барикадах більшовиків. З поля бою виносять поранених, санітарки допомагають їм бійці. Бачите, наскільки складною була боротьба за українську незалежну державу у ті роки, на початку 20-го століття. Бачите, кидають гранати. Наші війська на машині військовим завзяттям починають наступ. Власне, пастерник приветствує. І наші війська нарешті дістаються барикад більшовиків.